Знову відчути дотики, взяти до рук виделку чи просто самостійно одягти светра. Про такі буденні, здавалося б, речі мріють наші захисники, які втратили на фронті одну або навіть обидві руки. Найскладніше, кажуть лікарі, це високі ампутації. Адже забезпечити якісними і функціональними протезами таких пацієнтів на межі неможливого. Це роблять, але через коротку культю. Такі протези швидше заважають, ніж допомагають. Світ уже давно пішов уперед і з десяток років використовує так звані біонічні руки, які повертають навіть тактильні відчуття. І Україна теж на порозі, каже Аліна Матвійчук. Знайомтеся, якщо ще не знайомі. Олександр Зозуляк – ветеран російсько-української війни, кіборг, а ще спортсмен, неодноразовий учасник і призер ігор нескорених та чемпіон України у стрільбі з лука для ветеранів. І це після тяжкого поранення із протезом руки. Я запригнув, впав на спину і ліва частина практично попала під танк. Це був 2015 рік. Тяжкі бої за Дебальцеве, гусениця ворожого танку буквально розчавила ліву руку та ногу Олександра. Він дивом тоді вижив. Ногу лікарям вдалося врятувати, руку вже ні. 2015 рік. На той час в Україні було дуже складно з протезуванням рук. Ніхто ці протези не робив. І взагалі у нас протезування було на дуже такому запущеному рівні. Тоді Олександру встановили сучасний на той час протез у Німеччині. Він став одним із перших, кому зробили це коштом української держпрограми. Проте вже згодом стало зрозуміло, на цьому страждання не скінчилися. Йду, наприклад, по вулиці, і рука сама починає там щось крутити, починає там зжимати, розжимати. Незручності викликало те, що кріплення, тут система була вакуумна, але оскільки коротка кукса, то постійно ці датчики сповзали кудись. Через високу ампутацію, крім самого лише протезу, Олександру треба було ще й спеціальне кріплення. Так, на архівних кадрах цього майже не помітно, але під одягом у кіборга корсети з шлейками, завдяки якому протез щільніше прилягає до культі. Та навіть це, каже Олександр, часто не допомагало, і датчики все одно відходили від шкіри. І так протез ставав лише тягарем. Дуже багато військових наших захисників з високою ампутацією плеча і механічні протези, вони ними не користуються. І вони не носять ці корсети. Коли я спитав, а чому ти не носиш? Він каже, він мені заважає. Та ще й рухи таких протезів досить обмежені. Але вже геть скоро для Олександра та ще з десятка поранених бійців це лишиться в минулому. Чому? Остеоінтеграція дуже класна, що раз і відчепило. І можна чіпляти вже інші протези. Саме остеоінтеграція стала першим кроком ветерана до сучасної руки. Це коли у плечову кістку вживлюють титанову трубку, до якої і буде кріпитися новий біонічний протез. А поки його виготовляють, Олександр носить частину від свого старого. Зараз під'єднуємо манжетку з датчиками до коапта. Вони дуже добре прилягають до шкіри. А це вже наступний крок – навчання системи КОАПТ, що дослівно розшифровується як передова технологія міоелектричного контролю розпізнавання образів. Це набір датчиків окремо або ж на ось такій манжетці, а також, як його називають, мозок усієї системи. Оцей мозок – це для під кожного пацієнта окремо. Це плюс цієї системи те, що не пацієнт підлаштовується під протез, а протез підлаштовується особисто під кожного пацієнта. Він подумав, що він хоче покрутити руку, і він її крутить відразу. Добре. Опустити лікоть. Аби цей мозок підлаштувався під конкретного пацієнта, його ще треба навчити. На це йде 3 місяці ось таких щоденних кількагодинних тренувань. Підняти лікоть. Стоп. За коректне розпізнавання сигналів, чи то поворот руки, чи то стискання 2 або 3 пальців, відповідає вбудований штучний інтелект. Допомагають йому у цьому 16 датчиків, у той час, коли у попередньому протезі Олександра їх усього 2. І можна робити обережні рухи і можна кожним пальцем керувати окремо. А на звичайних протезах такого не можна зробити. Це і фізично, і з сторони технічної не можна це зробити. Вони десь на 10% витворюють функції руки справжньої. Зараз ці біонічні руки з системою КОАП – це 50% функціональності. Пацієнт може користуватися всім, ручкою, комп'ютером, робити навантаження.
Після освоєння програми вже навчений мозок системи зашиють у протез. Ось як виглядатиме кінцевий результат. Це іноземний пацієнт із остеоінтеграцією, системою КОАПТ і біонічними зап'ястям та ліктем. Першими ж в Україні, хто зможе так само, уже за кілька тижнів стане Олександр, а ще ветерани Степан та Ярослав. І так, щоб нас чим скоріше як звідси відпустили, ми б пішли в своє життя, а других хлопців сюди прийняли. Бо як ви бачите, що народу багато таких ампутантів, як ми. На жаль, хлопців набагато гірші протези поробили, просто механічні, так що і вони все одно в майбутньому надіються, що якщо той раз зробили, ну, звичайно, механічні, то в майбутньому хоча б можна буде претендувати на якісь кращі дійсно. Кожен місяць плюс 50, плюс 100 чоловік, які втрачають кінцівки. Зараз у нас також є пацієнти з подвійною ампутацією. Це теж дуже складний кейс. В'ячеслав Запорожець – засновник Центру складного протезування, який взялося першими в Україні впроваджувати остеоінтеграцію та КОАПТ-системи, зізнається. Навіть такі сучасні технології не в змозі повністю замінити втрачену руку. Проте це не означає, що немає ще сучасніших засобів, які допоможуть наблизитися до цього максимально. Це система Оптра є, вона використовується для вшивання датчиків в середину м'язів і під'єднання їх до нервів, щоб можна було керувати біонічним протезом. Це щось супер нове, напевно. Це дуже нове, так. Воно провели дуже мало операцій у світі. У Центрі складного протезування разом з іноземними спеціалістами вже готують таку операцію. Першим українцем, кому вживлять датчики у м'язи, стане ветеран Антон Іванців, який втратив на фронті дві руки та ногу. Ми вже розповідали у новинах його історію і лише кількома сюжетами вікон. Завдяки вашим донатам на протезування Антона було зібрано зо 2 мільйона гривень. Це дозволяє людині потім відчувати дотики. Вона може відчути, чи вона торкається якоїсь м'якої поверхні, чи вона торкається якоїсь твердої поверхні. Головне, що він сам зможе себе обслуговувати. Це дуже важливо. В'ячеслав додає, дуже б хотілося, аби і такі передові технології для наших постраждалих бійців повністю фінансувала держава. Ми хочемо їх показати всім міністерствам нашим. Ми плануємо Верховну Раду. Покажемо, що для наших солдатів треба біонічна рука. Вони це заслужили. У нас в Україні вже дуже багато спеціалістів, протезистів, які навчилися за кордоном за цей час і вже самі можуть виготовляти вже навіть перші українські протези є сучасні. Сашко ж, як і раніше, духом падати не збирається. І вже із новим розумним протезом планує підкорювати нові вершини. Можливо, навіть через 4 роки там зайняти якісь призові місця в паралімпійських видах спорту. Аліна Матвійчук та Євген Зозуля. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.